W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Ekscelencja, najdostojniejszy księże biskupie, nasz ordynarий, wielmi cieszę się, że wy сегодня razem z nami podczas naszej dzisiejszej parafialnej uroczystości odpustu Jana Chrzciciela. Ale dzisiejsza nasza uroczystość spoluczona tak samo z 200-leciем jubileju konsekracji naszej parafialnej świątyni. 200 lat temu nazad nasz kościół był uroczysto konsekrowany, stał domem Boga na ziemi. I wielmi rady, że ekscelencja zgodził się u nas taki nieprosty czas przyjechać i razem modlić z nami, oznaczający 200-годовий jubilej. Witaję wszystkich księżów przybyłych na dzisiejszą uroczystość, witaję gości, parafianów swoich, wszystkich wierników. Tak samo witaję w особливий sposób tych, którzy uczą z nami прямую трансляцию Святой Мши, яку організував католицький портал «Католик Бай» на чолі з директором ксензом Олександром Уласом. Я сама дякую ксензу директору, що привез, зробив виставу нашої парафії про образ Матері Божої Буцлавської, урочистость, яку скоро будемо обходити. Сьогоднішня імша – це імша подяки Пану Богу za nasz kościół na Wiszniewskim Uzgorku, za 200 lat, że on służyć Bogu jak domem na ziemi. To tak samo podziaka fundatorom, ofiarodawcom, wszystkim dobrodziejom. Kiedy zwracał się do was, говорю słowo wierniki. Wierniki, no od słowa wiera. Wiera передается przez Boże Słowo. I najlepiej Boże Słowo передается у Домі Божому, у нашому парафіальному, у кожній святині. І ми дякуємо Пану Богу, що 200 років тому назад був консекрований костюл. Будувався 10 років, вельми довго. В 1811 році був заложений перший камінь. Ми відзначали так само урочисто 200-річчя спочатку побудови костюла. Тому його свідчить 6-метровий місійний криж. I tak samo, aby w dzisiejszej naszej podziei tak samo zostanie małkliwy świadka, to będzie 6-tonny kamień, na jakim wygrawione cyfry 1820, 2020, to 200 lat, jak tu modlą wiszniewskie parafianie, przyjeżdżają szmatlikie gości. Усі ми молимося у теперішньому костюлі, а у холодному алтарі знаходиться образ святого Юзефа з дитятком Єсус на руках, який зовсім недавно був на реставрації, на ґрунтовній реставрації, 9 місяців проводилася реставрація, і тепер святий Юзеф глядить на всіх нас. В цій реставрації я особливо парафіяні вдячний нашому булому парафіянину, пану Анатолію Щучко, який так само і написав книгу про нашу парафію. Эту книгу отримала кожна сім'я, яка приймала мене з душпастерським візитом у гэтым годзе. Представлення гэтай книги відбулося за паўгадзіны перед Святой Мшой, і кожны можа набыць эту книгу, як на памяць аб сабе, ці на падарунак каму-небудзь іншаму. Падчас сённяшняй мшы будзем дзякаваць усім тым, хто пабудаваў гэты касцёл, фундатарам, ахвярадаўцам, дабрадзеям. Да гэтых дабрадзеяў, ахвярадаўцаў таксама адносімся ўсе мы, таму што парафія, касцёл утрымліваецца за кошт нашых ахвяраванняў. Таксама дзякую ўсім людзям, якія дапамагалі утрымліваць гэтую святыню, за ахвяры складаныя на рамонты гэтай нашай парафіяльнай святыні. Гэтую святую імшу я буду складаць у інтэнцыі жыхароў вёсак Нараты, Волькаўшчына, Гарані, Красназёрныя. Я сам малюся за іх дзяцей, унукаў, праўнукаў, якія просяць аб здароўі, Божай ласцы, аб дабрабыце ў кожнай хаце.
плен в работе, оберегала Матерь Божия от непогоды нашу землю и радовала в этом году добрым урожаем. Wasza Ekscelencje, ksiądz biskup, serdecznie witaję Was u naszej świątyni. Szczerze dziękuję, że nawiedali naszą parafię, naszego księdza Antonija. Żadaję Wam mocnego zdrowia, długolecia, potrzebnych Bożych łaskaw, opieki Matki Boskiej na długie rady, szczodrych darów Świętego Ducha, szczęśliwej Wam zwrotnej drogi. I сьогодні ми цілим костьолом хочемо вашу інтенцію відмовити по Твою оборону. По Твою оборону чекаємо щастя Божого дітей, нашими просьбами не рождати от наш, але от всіляких злих вчинок врага завжди вибавить. Пану хвалебна і благословена, о Пані наша, порядовничка наша, посвятничка наша, потешителька наша, Сином Своїм нас поєднай, Синові Своєму нас поєднай, Своєму найбільшому Синові нас подаруй. Pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі брати у świętarstwie, razem z księdzem proboszczem, дорогі брати i siostry zebrane w tej jubilejnej świątyni, cieszę się, że razem z wami mogę podziękować Panu Bogu przez tę modlitwę, przez tę świętą mszę, którą odprawił w waszych intencjach. A teraz uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy słabi i grzeszni i wzbudźmy żal za przewinienia, abyśmy mogli z czystym sercem uczestniczyć w tej najświętszej ofierze. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeprowadzam Najświętszą Marię, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty powołałeś świętego Jana Chrzciciela, aby przygotował Twój lud na przyjście Chrystusa Pana. Udziel Twojemu Kościołowi daru radości. Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Браты, ті ж не ведаете, что все мы охрещены у Иисуса Христа, у смерть ягоную охрестилися? Дык вось мы похованные разом с Ним хрещением у смерть, а як Христос у воскрес мертвых деля славы Отца, так и нам ходить у обновленном житті. Коли ж мы померли с Христом, то верим, что и жить будем с Ним, ведаючи, что Христос, у воскресши с мертвых, уже не помирає. Смерть уже не має над Ним улады. Бо тое, что Он помер, дык помер раз и назаўсёды для граху. А что живе, дык живе теля Бога. Так и вы лечите себе мертвыми для граху, а живыми для Бога у Христе Иисусе. Это Слово Божие. Читание святого Евангелия поводле Матвея. Иисус сказал своим апостолам: «Кто любит батьку ці маці больш за мяне, не варты мяне. І хто любить сына ці дачку больш за мяне, не варты мяне. І хто не бярэ крыжа свайго і не ідзе за мною, той не варты мяне. Хто знайшоў жыццё сваё, страціць яго, а хто страціў жыццё сваё дзеля мяне, знойдзе яго. Хто прымае вас, мяне прымае, а хто прымае мяне, прымае таго, хто паслаў мяне. Хто прымае прарока ў імя прарока, узнагароду прарока атрымае. І хто прымае справядлівага ў імя справядлівага, узнагароду справядлівага атрымае. І хто напоіць аднаго з малых гэтых толькі кубкам халоднай вады ў імя вучня, сапраўды, кажу вам, не страціць узнагароды сваёй. Это слово Пана.
Шановний ksiądz пробашч, господар сьогоднішньої урочистості, шановні брати у святарстві, у титулах, godnościach i posadach, poważane siostry zakonne, ksiądz diakan, umilowane w Chryście braty i siostry, дорогі парафіяни і шановні гості, які прибули сюди у Вишнєва, каб удільничать у святкуваннях юбілею 200-ліття парафіального костьола. У сніжні 1940 року у гітлерівському концлагері Заксенгаузен помирал от голоду, знесиления и хворобов благословленный ksiądz Michał Piaszczyński, świętar Ламжинской диецезии, духовный отец и вице-ректор miejscowej семинарии. Перед смертью этот Божий человек дал świadczenia героичной любовью до ближнего, сам покутуючи od strasznego głodu, ksiądz Michał oddał swoją porcję chleba człowieku, jaki był więźniem razem z nim, adwokatu Jewreju po proзвищу Kot. Świadki tej події wspominają, że jewryjski więzień, przyjmujący dany jemu chleb, сказал: Wy, katoliki, wierzycie, że w waszych kościołach u chlebie присутничає живий Chrystus. Ja, judej, wierzę, że w tym chlebie присутничає Chrystus, jaki сказал Tobie podzielić ze mną. Słowo Boże, jakie czujemy w tę niedzielę, każe nam про любов i dar. My wierzymy w Boga, jaki jest любов, тому кожny człowiek, każda проява добрыни, теплыни, спачування i ofiarności, to нібито больше czy mniejszy, niedoskonały obraz, odbitek podobieństwa bezkończej Bożej lubowi. Pierwsze czytanie переносит нас в эпоху Старого Заповету и показывая нам язычницу, якая разом со своим мужем, оказывая гостинность вандровному пророку Елизею. Хоть они не ведают справного Бога Израиля, але отчувают, что Елизей – человек Божий, и каждый раз, когда пророк проходить про их miejscowość, zapraszając jego, aby on mógł posiłkować się. Однойче służący wyraszają wyluczyć dla Elizieja pokój u swoim domie, a prorok zawsze, kiedy zachocze, mógł do ich przyjść i zostać na nocleg. Prorok wielmi cieszył się tym gestem człowieczej dobryni, wypрошивая dla tych służących Boga najcudowniejszy dar. Bezplodna para będzie mieć syna. Podobno i Pan Jezus u dzisiejszej Ewangelii nakazuje nam, jakie chcą być Jego uczniami, kierować się w życiu dobrynią, bezkoryśliwością, dziejsnej lubowiu do bliźniego. I on każe, kto przyjmuje proroka w imię proroka, otrzymuje uznagrodu proroka. I kto przyjmuje sprawiedliwego w imię sprawiedliwego, otrzymuje uznagrodu sprawiedliwego. I kto napoić jednego z małych tych tylko kubkiem chłodnej wody, jak włócznia, zaprawdę każę wam, nie stracić uznagrody swojej. Judejskie znawcy Pisania podkreślali, że to jest, jak przyjmują posłannika, świadczyć pra prawagу do tego,
хто його посилає. Пан Єсус узгадує про це правило, коли каже: «Хто приймає вас, мене приймає, а хто приймає мене, приймає того, хто послав мене». Наука, яка походить з сьогоднішньої літургії, слова і наказує, як любити ближніх, оказати гостинність, бути добрими і послушними, здається простою і видовочною. Кожен чоловік доброї волі, не тільки християнин, підписав би się під цими словами. Коли ми хочемо відчувати любов і добриню інших людей, повинні самі старатися любити наших ближніх. Наш мат тяжей зрозуміти інше слова сьогоднішньої Евангелії. Хто любить батьку чи маті більш за мене, не варт мене. І хто любить сина чи дочку більш за мене, не варт мене. І хто не бере крижа свого, а йде за мною, той не варти мене. Гэтыя слова вельмі моцныя, патрабавальныя і могуць здавацца нам нават шакавальнымі, бо дастаткова шчыра і рэалістычна паглядзець на сябе, стаць у праўдзе перад Богам і самім сабой, каб усвядоміць уласную слабасць, крохатнасць і недасканаласць. Напэўна, кожны з нас прызнае, што да такой любоўі мы не дарашлі, што перад намі яшчэ далёкі шлях, які трэба перажыць, крок за крокам, каб наблізіцца хаця бы крыху да настолькі вялікага ідэалу любоўі, які паказвае нам сам Jesús Христос. Таму нам не застаецца нічога іншага, як толькі паўтараць за рымскім сотнікам добра вядомыя нам слова: «Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне». Быць годным Езуса можна толькі тады, калі выбіраеш Яго панад усім, калі ставіш Яго на першым месцы ў сваім жыцці, нават панад сямейнымі сувязямі, панад любоўю бацькі, маці ці сына. Узорам такой любоўі з'яўляецца сам Jesús Христос. Ён, калі сышоў з неба, стаў сапраўдным чалавекам, больш за тое ўзяў на сябе крыж і аддаў на нім сваё жыццё. Узор менавіта такой любоўі, безмежнай, безумоўнай, якая з'яўляецца поўным даром сябе. Хто хоча знайсці жыццё сваё, страціць яго. Пан Jesús на крыжы страчвае сваё жыццё, каб мы мелі жыццё, дзякуючы Яму. Кожная святая імша, у якой удзельнічаем, напамін пра гэтую бесконцую Божую любоў. Чым больш яднаемся з Христом Еўхарыстычным, чым больш дазваляем Яму выхоўваць і перамяняць нашы сэрцы, тым больш разумеем, якім вялікім і незаслужаным дарам з'яўляецца Яго любоў да кожнага з нас. Пан Jesús прыходзіць да нас у Еўхарыстыі, каб нас асвяціць сваёй бесконцай любоўю. Гэта добра разумелі нашыя продкі. Таму там, дзе жылі, узводзілі святыні, каб мець Хрыста побач, каб пастаянна адчуваць Яго любоў і вучыцца жыць любоўю, дзяліцца ёю з бліжнімі. Сёння, дарагія браты і сёстры, мы дзякуем Пану Богу за гэтую цудоўную святыню. Гэты касцёл узведзены стараннем нашых продкаў, якія жылі тут, што ўжо 200 гадоў
з'являється свідченням їх віри і любові до Христа Евхаристичного. Але в нашій подяці ми хочемо зірнути ще далі, у минуле. Як відомо з історичних звісток, перший драўляний костел у Вишневе повстав у 18 столітті. Їм опікувалися айці-єзуїти, які мали тут так само школу. Сьогоднішній костел своєю фундацією удячний Бриgidzie Солістровській з дому Лопатинських, місцевій шляхтянці, яка хоч володала каплицею своїм маєтку, вирішила стати фундаторкою мурованого костела для селян. Будівництво костела почалося у 1811 році, а у 1820 він був урочисто освячений. Як відаєте, вельми бурливою була історія цього костела. Після студентського повстання він був забраний у вірників і перероблений у церкву. На початку 20 століття стараннями владальниками Вишнева, пана Карловича і місцевих католиків був побудований новий драўляний костел, який праз кілька років у час Першої сусвітньої війни був розібраний німецькими військами. Тільки у 1919 році старий мурований костел був вернутий католикам, і у 1935 році, після ґрунтовного обновлення, урочисто консекрований арцибіскупом Віленським Ромуальдом Єлбжиковським. Сьогодні нам треба узгадати святарів, які з великим самопросвяченням і відданістю служили тут Богу і людям. Księdza Żuka, jaki після студентського повстання за віру і вірність Kościoła був усланий у Кострому і оттуль уже не вернувся. Księdza Анатолія Гедроуда, нестомного будівника драўляного Kościoła, księdza Юсафа Хамінського, який зайнявся відбудовою Kościoła, і старанням якого у Вишнево прибули сестри безоганного зачаття, księdza Тадеуша Вайнаранського, рупливого святара, мученика Другої Сусвітньої війни. Дорогі брати і сестри, подякуємо Пану Богу за їх пригожее свідчення віри. Подякуємо за наших предків, які, не глядячи на ciężkie czasy i różne wierowania historii, zachowali i передали nowym pokoleniom dar żywej wiery. Podziękujemy za naszych батьків i chrzestnych, dziękując jakim i my сегодня należymy do семьи Bożych dzieci i do wspólności Chrystowego Kościoła. Tak samo wspominajemy гэтые ateistyczne czasy, kiedy тут długie годы był proboszczem Józef Kisiel ksiądz. I dziękuję Panu Bogu, że wasza parafia ma сегодня dobrego światara, rupliwego księdza Antonia. Prosimy Chrysta Pana, присутного wśród nas u Najświętszym Sakramencie, obdary dla nas, naszych dzieci i wnuków. Niechaj u tej świątyni i dalej rozdające głosy narodu, jaki modlится i śpiewaje, wychwalający naszego Pana. Niechaj na будущих pokoleniów, jakie proponuje świat, jany bezpomyłkowo znachodzili tej adziny, jaki wiedzie do Chrysta, naszego jedynego nastawnika i zbawcy. Amen.
Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Stworzyciela nieba i ziemi,
Zaprawdę i święty jesteś, Boże, wśród powszechnej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą, je zjednoczeni stanem Kościołem, uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, lamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wydana na odpuszczenie grzechu. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, w Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw ludu wzrastał w miłości. Razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Zmarłych parafiana, jak wszystkich, którzy w Twojej lasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do wydania Cielem i wszystkimi świętymi, którzy ciągu wieku podobali się Tobie, abyście z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Święcie imię Twoje, przyjdź
Módlmy się. Posileni na uczcie niebieskiego baranka prosimy Cię, Boże, aby Kościół czerpiąc radość z narodzin świętego Jana Chrzciciela, uznał sprawcę swojego odrodzenia w Chrystusie, którego przyjście Jan zapowiada, przez Chrystusa Pana naszego. Teraz Божье благословенство. Хочу подякувати Господу Богу за сьогоднішню урочистість, що вона відбулася. Фест апостолів у Божу руках відбувся. І мені вельми хотілося, щоб сьогоднішня апостольська урочистість була сполучена з іншою подяки у суботі консекрації нашого парапіального костюла. Вельми вдячний біскупу Олександру Кашкевичу, нашому ординарію, що приїхав до нас, що відбувся цей фест і міша подяки за суботі нашого костюла. Дякую біскупу Олександру Актив, що написав вступне слово до книги, яка була представлена за полгодини перед іншою святиням Об'євої тіні. Дякую автору Анатолію Чушко, який написав для нас цю книгу, як своєчасово ця книга була написана якраз на суботі нашого костюла. Дякую князям, які прибули на сьогоднішню урочисту присутольну молитву, за сповідь. А свій спосіб так само дякую католическому порталу «Католик Пай», на чоле с директором Александром Удосом, что транслировали эту имшу. Была прямая трансляция этой имши. Кожен мог с нами духовно получиться по часу сегодняшней урочистости. Дякую вам, парапияне, гости, детскую столу, что прибыли на сегодняшнюю урочистость. Я у смелых на очаканиях сподівався, что у нас будет стойки много. И одно прошу Пана Бога только, чтобы никто не захворел по часу сегодняшней нашей урочистости. Дякую всім тим, хто допомагав рихтувати до урочистості, хто рихтував костюл внутрі, звонку, костельну територію. Нехай всім Пан Бог одячить. Напевно, особлива удяка нашої молитви – це тим, хто вже не живе, куди-то, отвіродавцям, добродеям нашої парафії. Так само удячу всім парафіянам за те, що утримуємо нашу святиню, яка є пам'ятником архітектури. Так само хочу в особливий спосіб подякувати біскупу Олександру, який давно був запрошений на цю урочистість, який написав вступне слово до нашої книги, поблагословив цю книгу, як вона була видадена, пущена у друк. Ми тішимося, що маємо нашу парапіальну святиню, яка налічує вже 2 століття. Біскуп Олександр Кашкевич, біскуп ординарій, має свою катедру святого Францишка Ксаверія. У катедрі є вежа, а на вежі знаходиться самий старий з діючих вежових годинників у Європі. Самый старый годинник, вежовый, який розміщений на вежі, і він діючий до теперішнього часу. І, прикладно, у кастричнику минулого года була випущена заводом «Луч» лимитованная версия наручных годинников. И циферблат этого годинника повторяет циферблат годинника с вежи с катедры, где это базилика меньше, святого Францишка Ксаверія и бискуп, это его катедра. И по часу сегодняшней урочистости хочу подарить бискупу Александру годинник. Все эти годинники пронумерованные. И на обмежованной кількості випущено. Я одразу приїхав, як цей годинник не був випущений. Напевно, я можу догадувати, що біскуп Олександр має годинник під номером 001. У мене там є циферки на цих годиннику. Не хочу, може, як той має годинник біскуп Олександр 001, то нехай лежить десь поштом, біскуп глядить, а наші годинники, які будуть йому подарені на пам'яті нашої сьогоднішньої урочистості, до освячення нашого костюла, хай носить на руці і, глядячи на годинник, кожен раз запоминає про нашу парафію.
гэтым біскупскім благословенствам будуць асвечаны ўсе девацыянальныя крыжыкі, абразікі, ружанчыкі, абразы, якія вы набылі, якія ще не былі асвечаны. І біскуп падыходзіць, падставіць этот абразик, будзе асвечаны. І пасля Божага благословенства, біскупскага благословенства, мы все пройдзем направо на касцёл, там, дзе размешчаны 6-тонны камень. І за тое хочу падзякаваць асабліва дырэктару Зборгонскага ЖКХ Нагімчу Михайлу Івановичу, што той камень быў дастаўлены на тэрыторыю касцёла і ўсталяваны. Таксама хочу падзякаваць дырэктару фірмы «Чорны камень» Шапіловичу Тадеушу Вікторовичу, што былі выбітыя цифры на гэтым камені. Напэўна, на векі вечныя гэты камень пастаўлены. Гэта памятка усім тым, хто будаўнікам будаваў касцёл, хто быў фундатарам, ахвярадаўцам, дабрадзеем нашага касцёла. Гэта памятка усім нам, тому што ўсе мы утрымваем нашу парафіяльную святыню. Усе мы разам прыходзім маліцца, аддаем хвалу Пану Богу. Пану Богу у Тройцы адзінаму молімся, слухаем Слово Божие, живем, дякуючи Божому Слову, робимо добрі вчинки, дякуючи нашій вірі у Ісуса Христа, будемо славлені. Просим біскупа Олександра, как уделил нам свое пасторское благословенство. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Молимся. Боже, Ты живешь у недосяжном светле, небесы найвышейшие, и гэты костел, які побудованы человечими руками, не могут охопить Тебе. Однак Ты дозволил знести гэтую будовлю и з'єднав в серці долоні многих людей, каб могла з'явиться святыня. Будь прославленный за гэтую справу человечих рук, а дары вучняў вечнай узнагародой померлых фундаторов, будовников и добродеев гэтага костела и уведи их у свою вечную святыню. Благослови так само нас, и кто с удячностью вспоминая чины и офяры, каб мы сами были живыми камнями этой будовли, якую Ты узносишь моцею Духа Святого, праз Христа Пана нашего. Аминь. Дякую всім і до наступної зустрічі. Дякую.